Твори добро тим, хто з тобою йде, стежиною вузенькою до неба, чи добре слово у похмурий день, чи цвіт весняний подаруй від себе. Комусь всміхнись так щиро від душі і подаруй, і порадій і за сестру, і за брата, а з кимсь поплач разом в нічній тиші і розділи сльозу гіркої втрати. Хтось помочі благає, не пройди, підстав плече і руку дай в недолі. Можливо, завтра плакатимеш ти, як добре, коли буде друг з тобою, а разом легше подолати біль. Молитва спільна неба досягає, можлив, твори добро, своїм теплом зігрій те серце, що в стражданнях знемагає. Пускай свій хліб по водах, і в свій час до тебе він вернеться неодмінно. Життя своє плодом добра прикрась, хай аромат від нього в небо лине. Прославиться Спасителя ім'я, він дав нам приклад, як добро творити. Любов'ю він своєю обійняв планету всю і навчає нас любити. Немов бальзам були його слова, й молитви могли сердечні рани лікувати. Він хліб голодним щедро подавав, себе у жертву зміг за нас віддати. Творіть добро, Ісус усім сказав, та не чекай від когось нагороди, бо нагорода буде в небесах, а зараз сій, хай рясно нива вродить, бо що посієш, те пожнеш в житті, так як добро чи зло ти мусиш вибирати, так як бур'ян росте на цій землі, і недобрі вчинки можуть виростати, тож за Ісусом завжди вслід іди, добра й любові він проклав дорогу, ти ні на крок від неї не зверни, бо лиш вона веде тебе до Бога. Амінь.